Тернополянка Лариса Люба – мати 4-річного хлопчика з синдромом Дауна. Каже, такі заходи допомагають знайти однодумців. Справа в тому, що в своєму житті ми трішки обмежені в якомусь спілкуванні і в якомусь вільному часі. І такі проекти дають нам можливість відволіктися, дають нам можливість провести час з іншими людьми, поспілкуватися з такими самими мамами, тому що переважно наше спілкування воно обмежено або телефонними розмовами, або якимись такими особистими, які стосуються лише наших проблем або проблем наших діток. Тренінг «Як реалізувати себе у суспільстві» учасницям проекту «Я весна» проводить психолог Марина Ораб. Мами дітей з інвалідністю часто відірвані від суспільства, так? Вони замкнені в квартирі, вони обмежені у своїх можливостях соціальної адаптації, соціального життя. Тому тут важливо показати, продемонструвати і навчити таких мамів, яким чином вони можуть себе повністю реалізувати в суспільстві. Після тренінгу учасницям заходу «Я весна» п'ятеро візажистів та семеро прокурів роблять зачіски та макіяж. Ми зараз робимо макіяж дівчатам. Ну, взагалі, коли нам запропонували взяти участь у цьому благодійному проєкті «Я весна», ми погодилися всі відразу не роздумуючи і з задоволенням прийняли участь в такому перетворенні дівчат, щоб трошки підкреслити, вдосконалити їх природню красу. Емоції перевершують мене. Дякую візажистам пані Наталі, пані Олі за такий чудовий макіяж. Відпочила, набралася сили, емоцій. Перукар Аня Павловська робить зачіску учасниці проекту Оксані Білоус. У мене позитивні, тільки позитивні, багато настрій гарно піднявся. Все добре, дуже задоволена проектом. Ольга Навроцька 2 роки виготовляє домашню консервацію. Вона розповіла учасницям проекту, як виготовляти авторські варення, джеми, конфітюри та як на цьому можна заробити кошти вдома. Все в їхніх силах, і вони можуть таке зробити, чи для своєї сім'ї, чи, власне, подивитися десь на мій приклад і зробити для бізнесу якусь іншу свою справу. Можна робити і випічку, можна робити і зефіри, можна робити цукерки, це залежить від бажання. По-перше, вивільнити час. По-друге, чим би не займатися, треба займатися з насолодою, відповідно, це треба любити. Коли ти любиш якусь справу, ти зайнятий, ти відключаєшся від інших питань, це тобі приносить задоволення, а ще й кошти. Олена Коваль виховує 4-річного сина з інвалідністю. Вона створила соціальну ініціативу «Життя без меж». Цей проект насамперед дає можливість їх відчути не лише матерями, а й жінками. Тому що, будучи матерями діток з інвалідністю, вони практично весь час перебувають вимушено з дітками вдома або по реабілітаційних центрах, або лікарнях. Направду скажу, я як сама мама, яка виховує дитину з важкою формою інвалідності, вже 4,5 роки – це перший раз, коли я вийшла, скажімо, на цілий день і маю можливість відчути, дійсно відчути, що таке справжня жінка. Проект «Я весна» тривав 7 годин. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини.